Наталія Карпова – тренерка з фітнесу та функціонального тренінгу, інструкторка дитячих групових програм та напрямку підвісні петлі TRX, хореограф, учасниця всеукраїнського фестивалю з фітнесу «Бенефіт». Доброго ранку, а ми продовжуємо займатися, і сьогоднішні вправи будуть на м'язи стегон, сідниць та пресу. Отож, перша вправа називається «Вибухові присідання зі стрибком». Вихідне положення – стоячи, ноги на ширині плечей, спина рівна, погляд направлений перед собою. На вдиху ми згинаємо ноги в колінах до прямого кута. На видиху, розгинаючи ноги, вистрибуємо вгору. І як тільки стопи торкаються підлоги, знову починаємо присідати. Давайте розберемо помилки, які можуть траплятися при виконанні даної вправи. Коли ми присідаємо, ми повинні пам'ятати, що коліна не виходять за носки. А зараз ми зробимо статичну вправу для м'язів пресу куточок. Тож вихідне положення сидячи, підіймаємо ноги вгору, прес та руки напружені, спина рівно. Затримуйтесь в такому положенні настільки, наскільки ви зможете, але не менш ніж 30 секунд. Давайте розберемо помилки. Перше. Ноги та руки повинні бути натягнуті струною. Спина завжди пряма, прес завжди затиснутий, та шия повинна бути продовжуванням хребта. І не забувайте дихати. Дані вправи слід виконувати 3-4 підходи по 10-12 разів. Виходьте на свіже повітря та займайтеся разом з нами. На все добре!